Якщо ви в пошуках підтримки та дружньої атмосфери у процесі переходу на українську мову, тоді долучайтесь. Реєстрація на 7-й курс переходу на українську мову єдині відкрита. На курсі кожен учасник отримає щоденні завдання та навчальні матеріали, вебінари і онлайн-лекції, розмовні клуби у зручному для вас форматі онлайн чи офлайн, поради психолога, як подолати мовний бар'єр, техніка легкого запам'ятовування нових слів, пояснення, звідки береться суржик та як його позбутися. А ще до цього курсу буде відзначатися важливе свято – День української писемності та мови. Тому буде багато цікавинок, про які ви дізнаєтесь протягом курсу. Тож долучайтесь та переходьте на українську разом з нами. Старт нового курсу вже 7 листопада. Приєднатися може кожен з будь-якої точки світу. Участь абсолютно безкоштовна. Реєстрація на сайті єдині.орг.